пишуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона. А як хтось не зна, хмуриться вона. Thank you.
тому ваші діти називалися просто дошкільнятами, а сьогодні ми їх гордо називаємо уже школярами. Я б хотіла, щоб ми пригадали, як усе це починалося. Павлику? Так далеко ні. Не картисти хочуть. 6 років був я просто хлопчик. Машини красив та гуляв. Тебе здійснилась моя мрія школярного міста. Побував мені мама і тато, мені зошиті багато, щоб дочка не лінувалась, добре вчилась і старалась. Хоч я бігаю, як вітер, та вже знаю кілька літер. Їх навчився від матусі, решта в школі я навчуся. Усі бабуси мені казки і чарівні слова дідуся. Беру я в школу залюбки, розкажу вчительці і друзям. Молодці, вас прекрасно знаєте. Наші дітей були у школярі. У вересневу гарну днину зайшли ви дружно та сміливо. Веселі й маленькі діти в перший світлий клас. Життя цікаве і щасливе розпочалося для всіх вас. Ось і школа. Квіти загойдалися в дворі. Ті, що звались, просто діти. Нині звуться школярі. Декілька літер, почали розв'язувати приклади, складати задачі.
Але ви знаєте, я переконана і знаю, що не секрет, що в першому класі навчаються не лише наші діти, але і наші батьки. Вони також повернулися в перший клас. Для когось ви просто пригадуєте, це давно забути старе, для когось щось і нове, правда? Погодитися зі мною чи ні? Тому я сьогодні прошу вас, шановні батьки, разом із нами поділитися вашими спогадами, а також дати нам мудрі поради та настанови, які в майбутньому нам будуть допомагати у навчанні. І ми вас просимо про це. Школа, наша школа, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб ти треба. Прийміть і в нашій носінні, допоможіть нам добрим словом. Згадати молоді свою, перше ви пішли до школи. Проти мама нам почне це свято, отже сьогодні батьківські свято. Щоб потрапити в чудову країну знань, потрібно подолати немало труднощів, а допоможе нам у цьому сьогодні на святі чарівна квітка самоцвітка. Дружно, діти, всі сідайте і голівки вище підіймайте. Мене послухайте усі, бо знання потрібні всім. Це квітка з країни знань прийшла і завдання вам принесла. А завдання ці не прості, а як і ді, пелюстки чарівні. Бачите, як ми для нас батьки завдання на пам'яті про отже всі на його посідали, правда? Нашим символом сьогоднішнього свята стане чарівна квітка семицвітка. Отже, давайте помандруємо Україну знань. Перший червоний полюсток летить на нас, перший урок. Летить червоний пелюсток на чарівний перший наш урок. Адже хто багато читає, той багато знає. Перший пелюсток ми отримали, Вікуся. Ану, розкажи. Книга мудра і багато знає. Вчить людину, як на світі жить. Мудрий той, хто книжечку читає, знає, коли завтра спереду біжить. От так. Любимо читати, ми хочемо зараз перевірити, чи читали ви, шановні батьки, своїм діткам казки, тому гра, відеогра буде не тільки для дітей, але і для вас. Давайте, щоб діти трошечки щось забули. Отже, увага на екран. І маленьке мишеня, і жаба скрипотушка, і біленьке зайчиня, і лисичка, подружка, сірий вовк, кабаний клан, грізні й невеличкі, прихисток собі знайшли всі у... Рукавичці! Рукавичці! Наш м'ячик не кругленький, рум'яненький та смачненький, від бабусі в ліс утік, по стежинці скок та скік. Бабок! Це яєшко не просте, а казкове, чарівне, цілий світ у нім сховався. Хто з вас, дітки, здогадався, що за диво таке це? І як зветься це яйце? Кіт такий летачий став, що газда його прогнав. Та той довго не журився, у лисички оселився. Пан Коцький. З дерев'яного кілочка дід зробив собі синочка. Бабця його доглядала, колисала і годувала. Ріс хлопчина підростав, та й репалити почав. Відьму з руку переміг, гусеняті допоміг. У землі сидить, мов пень, ця поважна пані. Дід і баба цілий день з вечора до рання її доглядають. А кіт, песик, боженя їм допомагають. Рідка! Молодці! Дітки наші молодці, а батьки які молодці. Відразу видно, що їм казки читали. Молодці! Не менш важливим є читати дітям, але і вчити їх правильно говорити. Підготувати їх до школи, щоб вони любили, шанували рідну мову. І Артура, мама, нам зараз понесе нас за допомогою твоєї полюсточки на наступний урок письма і рідної мови. Будь ласка. Рідна мова важлива для кожної людини. Наша мова українська, і вона вважається, діти, наймилозвучнішою. Тому у нас так багато віршів, пісень, яких ми вчимося з раннього дитинства. Перші пісні ти мамні колискові,
Перші розповіді – це казочки, перші ігри – це забавки з ручками. Лети-лети, помаранчевий пелюсток, на другий веселковий урок. А девізом його є пишуть не пером, а розумом. Хто навчить грамотно писати, тому всі вікраваючі кроті, зможе він багато розказати і допоможе іншим у житті. Батьків першою була хто багато читає, той багато знає, бачите, дітки? А тепер пишуть не пером, а... Знаєте? Так, мама згадала про те, що віршики перші пальчикові гралися батьки, напевно, бо дітки вже, може, їх призабули. У школі це все називається фізкульт-хвилинкою. На початку навчального року ми собі взяли фізкульт-хвилинку для пальчиків відпочивати, яку нам розказав Захар. І він, мама нами зараз поділиться і розкаже. І всі діти наші знають ту зарядку, ту пальчикову гімнастику. Будь ласка, мама, ми вас просимо до слова. Діти знають, а мама запросила. Ми вам допоможемо, ми вам нагадаємо. Ні, ви скажіть спочатку, як то все. Коли наші дітки були маленькі, ми за допомогою пальчикових ігор вчили їх розвивати пальчики. Це сорока, ворона та інші. І за допомогою цього ми вчили їх, щоб вони акуратно і каліграфічно писали, щоб розвивали свої пальчики. І, хотіли ви? Хотіли. Давайте. Поможеш Захарку, Марі? Давай, вставай, тоді ми всі разом. А тоді батьки підтримайте мене, тому що Світлана сильно сказала, що я ще батьки маю це навчити. Раз. Турботлива матуся, два до тата пригорнуся, бабця, три дідусь, чотири і сестричку полічив. Ось така у нас родина і весела, і щаслива. А тепер ми всі разом. Це було тренування. Всі підняли гарно ручки, бо я так дивлюся, що це так сиде. Ті ми допомагаємо. Батьки, хто ловив, той повторює. Хто ні, то хоч пальця. Ми всі показуємо батькам, як ми робимо на уроках. І... Раз турботлива матуся, два до тата приносять, три дідусь, чотири і сестричку полічив. Вони вміють навіть фізкульт-хвилинку на англійській мові. Тому, будь ласка, шановні батьки, будьте уважні, тому що дивіться, вони вам покажуть, що вони співають. Встали дітки всі. Адже математика, гімнастика для розуму.
погоджуємося, правда, дітки, що гімнастика для розвитку. Але адже наука найточніша, її треба непогано вчити. І чим далі, тим вона складніша, а без неї людям не прожити. Молодець. Тренуємо наш розум за допомогою завдань із математики. Але я хотіла зараз вам, шановні батьки, довести, що ми стараємося, працюємо. Чи можете ви нам задати якісь такі завдання, які ми не зможемо виконати? А ми будемо намагатися їх виконати. Будь ласка, мама. Невеличка задачка з математики. Дітки уважно слухають, і батьки теж. Так, значить, 4 метелики літають. І на квіточки сідає. Прилетів іще один. Полічимо швидше всіх цих метеликів прутки. Бачите, правильно. Далі, давайте ви, мама. Ще в мене є. Хоче, я бачу по очах, мама хоче. Киця Морка на всі ніжки вирішила вздуть панчішки. Та ось біда, загубилась десь одна. Скільки в киці залишилось? Три! Панчішко, молодці. Далі, ану. Не хоче мама нам загадати? Не хоче ніж ніхто загадати. І тато не хоче ніяк. Добре, не хочете, ми вам задамо зараз. Будь ласка, Настя. Ану, вийди на середину і загадай завдання для нашого батьків. Каже мама клочка, в неї два синочка і 4 дочки. Скільки клочки разом буде діток? Шість. Молодці. Це для загадання. Перший зайшов Мишко, а за ним Пейко, а за ним Галинка, а за нею Яринка, за нею Глеб. Скільки сідничок? Скільки? Ні. Я не чую. Ні. Чи правда, мої друзі?
буде ще рак, коли повде турачки. Ото вдало. Ліка біжить у долоні. Чи є у неї ноги? Ні. Чи достигають навесні пшениця і жито в полі? Ні. А під кінець? Цікаво грав так чи ні? Цікаво, я теж так думаю. А наступний блакитний полюсток нас знову несе у чудову країну знань і дасть нам мудру пораду. Наступний блакитний полюсток золотий на п'ятий урок. Така в нас є така, а ребельні в нас. Так, всіх людей краса і знає, щастя і радість нам дає, всі від радості співають. І такі уроки є. І такі уроки є. Пісня, вона дійсно дуже милозвучна, вона славиться на увесь світ. Ми, українці, співаємо її чи в горі, чи в радості, коли нам весело, коли нам сумно. І дуже багато саме про українську пісню є легенд. Я знаю, що Любчика Олещука мама знає таку дуже цікаву легенду, бо Любчик зі мною поділився. Я б хотіла, щоб ви розказали і для батьків, можливо, хтось не знає, і для діток це буде дуже цікаво. Легенда про українську пісню. Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи обрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, поляки – здатність до торгів, італійці одержали хист до музики. Здарувавши всіх, Господь підвівся і побачив у куточку дівчинку. Вона була дуже засмучена, одягнута в красиву вишиванку. На голові її було красивий віночок з калини, ніжки були босі, а волосечку заплетено в красиву косу. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитався Господь. «Я – Україна, а плачу, тому що сини мої у неволі, у своїй хаті немає миру». «Чого ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав. Як же допомогти тобі?» Дівчина хотіла жити, та Господь Бог піднявшись і сказав їй: «Є у мене неоцінений дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня». Взяла дівчина Україна дарунок, ніжно пригорнула до серця, поклонившись низеньки Всевишньому, з ясним обличчям і вірою понесла пісню народу. З тих пір українська пісня славиться на увесь світ. Дуже дякую. Пропоную, дорогі наші батьки і діти, діти знають пісню, а щоб вам було легше нам допомогти, у нас є караоке. І тому ми разом з вами, шановні батьки, зараз заспіваємо пісеньку про найрідніших людей – тата і мами. Діти знають. Ми будемо дружно співати пісні.
теж нам несе молоду пораду. Давай. Ось наш урок «Синій пелюсток. Здоровий у тілі, здоровий дух». Головне завдання – всім здоровим, щоб бути мощним та випадки на березі. Це про фізкультуру, як же нам забути? Душу, волю, тіло, справу не гардуй. Отже, шановні батьки, наступив урок фізкультури. Ми були на фізкультурі, ми зараз ходимо на фізкультуру, тому ми зараз поділимося на команди. Чи батьки наші, ті, які вже пройшли курс фізичної культури, чи діти, які зараз проходять, ми подивимося, хто спритніше. Четверо даю спочатку добровільно, виходьте. А ні, тоді беруть дітки, а ми беремо за два хлопчика і дівчину. Oh,
закінчилися болючки, мудрі поради ми отримали від наших батьків і діти на станову. Тож вперед пробуйте, діти, ви сміливо, не розгубіть свої бажання. І школа радо вам відкриє країну веселкову знань. А що ж ви можете нам пообіцяти, дорогі першокласники? Так, обіцянка, будь ласка, стали. Один крок, все, складеш. Один крок. О, згадали. Молодці. Так, давайте, починаємо. Буду в школі вчитися читати, гарно писати і рахувати. Буду альбоми свої малювати, твори писати, вирші вивчати. Обіцяй, Лені, не десь добру совісно трудити. Педагог поважати, тільки гарно мати. Книги зносити, любити, берегти і не купити. Акуратним завжди бути, щоб нічого не забути. На уроках не забути, не тримати, не спати. А домашні всі завдання на 12 готувати. Буду вчитись я сумнівно і поводитись з людьми. Не даємо вам клятву щирості, до благості мирі, щоб батьки були радіти, що такі в них гарні діти. А я пропоную, дорогі наші діти, дорогі наші батьки, щоб символ сьогоднішнього нашого родинного свята – це квітка семицвітка з веселкової країни – стала емблемою нашого класу і залишилася у нас спогадом про те, які сьогодні хороші і добрі поради ми отримали від наших батьків і щоб вони допомагали нам у навчанні. Адже, дітки, ваші батьки не лише доглядають вас, вони роблять усе можливе, щоб ваше дитинство було щасливим. І ви виросли всі хорошими і добрими людьми. Тому девізом нашого класу буде «Рости, навчатись, пізнавати і доброю людиною ставати». Я від імені всієї школи вас вітаю, успіхів в майбутньому бажаю. Щоб ходили ви у перший клас і були ще кращими за нас. Ще раз сердечно всіх вітаємо і емблему класу вам вручаємо. А окрім емблеми, ви ще будете, дітки, отримувати сьогодні паспорт почесного громадянина міста Тернополя. Тому зараз я буду називати прізвище, це не просто так. Так, і емблема, і паспорт, ви туди клеїте фотографію. До 16 років зберігати. Отже, хлопець Матвій. Thank you.
Всього вам найкращого. Дуже вам дякую. Дякую.